Заслухалися піснею Ірини Білик. Мені не жаль тебе, каже вона, тому що вже зима розпочалася, а зима має бути морозна цього року, рекордно холодно, обіцяють синоптики. Тому давайте зігріватися принаймні теплом своїх рідних і близьких. Теплих вам стосунків взимку. Ну, а ще давайте їсти смакоту. Мандариновий, апельсиновий сезон ми вже традиційно відкрили на початку нашої програми з нашим першим ранковим гостем. А зараз пропоную відкрити ще сезон смачного печива. Печиво – це або обов'язковий атрибут, мабуть, що новорічної ночі, і воно може вийти дуже смачним. До речі, печиво буває з різними начинками, навіть із овочами. Соковиті помідори чері та свіжий розмарин стануть ароматною родзинкою всієї страви. Таке печиво може бути щоденним перекусом або навіть закускою на вечірці, якщо треба. Печиво з ММДМСами. Це печиво дуже популярне в Америці і продається там практично на кожному кроці. Через різнобарвне драже виходить дуже весело і не залишає таке печиво байдуже жодної людини. Ну і наостанок – мигдальне печиво від Кутюр. Це печиво макарони коштує $7414. Так, це звичайне мигдальне печиво, вершковий крем між двома меренгами з різними доповненнями самих різних кольорів і смаків. Ідея цього печива належить шеф-кухарю П'єре із Парижу. І печиво продається це виключно у Парижі і Токіо. Але ж запитаєте ви, за що стільки? Та тому, що вкрите це печиво золотим пилом. Тому спробуйте найоригінальніші печива вже цією зимою. Ну а як їх зробити неповторними, побачимо вже за мить. Вітайте нашу ранкову гостю. Це Тетяна Павленко, майстриня з виготовлення печива. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Ми вам дякуємо, що ви згодилися зустрічати зимовий ранок, ранок п'ятниці саму в нашому товаристві. Це надзвичайно відповідально. От як кажуть, зустрінеш там зиму, літо, весну, так воно й піде. Сьогодні начебто виходить непогано. Ну і сподіваємося, що й смачно буде. Що сьогодні робитимемо? Будемо розрисовувати пряники. Наступає Новий год, і Новий год перший час асоціюється іменно з пряниками. Всі дарують подарки, і пряники – це такий найбільший вкусний сувенір. Тому будемо рисувати. Ну, давайте спочатку, можливо, погодитесь відкрити рецепт найсмачнішого печива. Мені здається, рецепт у кожної хазяйки свій. В принципі, навіть везде одинаковий. Ну, воно вівсяне, яке воно? Медан. Із золотим пилом, можливо. Ні, наші пряники, вони без імбиря, без меду, тому що ми іменно свій рецепт розробляли іменно для діток, щоб у дітей не було алергії, і спеції діти теж не завжди люблять. Тому ми варимо на патоці, тобто це вариться такий спеціальний сахарний сироп, він практично заміняє мед. Тобто залишаються ті ж самі свойства пряника, але просто він виходить не такий безпечний. І додаємо трохи кофе, просто щоб був такий чуть спеція, такий аромат такий, і все. Ну, аромат у студії неймовірний. От ви зараз бачите всю цю красу на своїх екранах, можете лише уявити цей аромат. На жаль, поки що ці технології не дозволяють передавати аромати, запахи усілякі. Ну що ж, давайте розпочинати і говорити про цю творчість. Я знаю, що є щасливчики у вашій родині, які першими можуть спробувати все те, що ви готуєте. Хто? Це. Діти. Дітвора. Да. Вони завжди на першому місці і бігуть. Мама, там є якийсь поломаний. Что-то там. Я вам даю, ви теж будете рисувати. Ну, спробую, да. Принаймні. Тримайте. Не знаю. Якщо вийде. Та вийде. Має вийти. Так, палочки потім рисувати. Для почистки. Смотрите, принцип, я вам контур навела. Принцип ми рисуємо в шахматному порядку, тобто через один. Тобто, поки ми нарисували один, він у нас підсихає, ми рисуємо следующий, цей вже підсихає, ми рисуємо следующий, потім повертаємося сюди. Поняли? Це у нас буде білий мішка новогодній.
красної шапочки. Такої. Так, до червоного дійдемо. Я пропоную трошечки відкрити камеру, щоб всі бачили цей сам процес, як це все відбувається. Так, я думаю, що так давай. Нехай спостерігають за вами, а я повторюватиму. Ну, давайте, починаємо. Це у нас... Просто выдавливаем одним рукой. Да, смотрите. В принципе, берите, как вам удобно, потому что у всех по-разному. Я люблю держать вот так. То есть ложу полностью в кулак, зажимаю. В принципе, так зручно. Да, и вот так вот получается выдавливать. Чтобы там, если рука там не тряслась, немножко как бы поддерживаете руку. Ну и начинаем вот, заливаем, вот вы тоже начали, вот, ушко. Полностью в ухо заливаем. Да, заливаем полностью ухо. Родилась. И вот так вот родились эти пряники. То есть, когда я их увидела, вот как они делаются, то есть такая любовь произошла сразу. Поэтому вот уже. Але де ж ви вдосконалюєте свої знання, вміння? Да, їжу на різні майстер-класи, їжу. Ну, вже останнє время вже нету времени, поэтому. Вже самі можете їх проводити, мабуть, чи скоро. Поэтому, в принципі, ну зато вдома стоїть така красота, яку привез. Це ваших рук справа. Да. Давайте похвалимося. Ну, це з курсу. Буквально попросимо, нехай глядачі роздивляться цю всю красу. Це все їстівне? Да, крім паличок і лісниці. Поэтому кушайте пряники, не жалейте, потому что очень многие покупают пряники. Ой, так жалко кушать, так жалко кушать. Мы будем хоронить. Поэтому мы готовимся к Новому году, мы заказываем специальную формочку, то есть находим картинку, заказываем формочку, нам ее делают, мы уже как бы эта формочка работает. Если это у нас индивидуальный заказ, то есть понятно, что, допустим, надо, там, через 3 дня надо его сделать, просто распечатывается картинка, вырезается, потом просто по тесту выводится. И все. Выглядит дуже симпатично. Да, и, кстати, очень у нас так пекарь очень хорошо печет, что даже вы не отличите, где
що це було вручную вирізане. Ну, у вас вже ціла команда навіть да. утворилася, не лише ви. Тепер же домашня, ну, команда. Продовжаємо. Так, далі, далі. Я хочу, бачите, хочу якось відкласти. Ні. Може, зараз діти не розуміють, про яке дитинство йде мова, тому що зараз все таке хендмейд, але розвиваємося і далі крокуємо. Такий сувенір отримати величезне щастя. Так, шапочку. Шапочку беріть, яка який цвіт. У мене вже все те, що бізнес. Так. Ну, а обов'язково треба бути, в принципі, художником, мати якийсь художній хист, щоб створювати печиво різних форм, малювати на ньому. Ні. Зараз, як говориться, техніка до такої степені дійшла, що, в принципі, можна не мати ніякого художнього образування і дуже красиво. Якась візуально, якась так, інша тканина. Як рюш, ну, як пушок. Угу. До речі, історію от, створення баломбонів на шапках помпончиків хочу нагадати нашим глядачам. Виявляється, не завжди наші зимові шапки були от із цими великими помпонами. Їх створили спеціально для французьких моряків, тому що дуже низькі трюми були на кораблях. І для того, щоб вони не билися головою, був такий маленький помпончик. Ну, а зараз це дуже вже модно. Ми без нього не уявляємо, як ця зимова шапка. Так. Тобто, ми тут призвали. Налаштовуєтесь на роботу, є якісь секрети майстра з хорошим настроєм, там, з чистими думками, руками. Так, з чистим робочим місцем, спокійно сіли, рисуємо, обов'язково. Настроєння має бути завжди положительне. Ну, а скільки часу витрачається на одне печиво? Час. Одна година на одне печиво? Так. Бачиш результат, то радієш. Спасибі вам величезне за наше таке знайомство. Хочу розповісти, до речі, історію знайомства. Я завжди це роблю, коли люди вперше приходять до нас у студію. Ми познайомилися на хобі-бум, який відбувалося у неділю на фабриці. Отак можна там не лише знайти щось для себе цікавого, але й нових друзів. Тому сподіваюся, що будемо товаришувати ви ще і ще з'являтимося у нашій студії. Якісь ранкові зимові побажання, прошу, для всіх наших глядачів. Насыщайтесь уже зимним настроением, уже новогодним. Пусть у вас в каждой семье будет любовь, благополучие, радость, счастье и много деток. Ну і такі смачні ведмедики на додачу. Спасибі навзаєм, хорошого настрою і хорошої, цікавої для вас творчої зими. Програма «Ранок на Скіфі» триває і попереду ще багато гостей. Давайте знайомитися з ними.